Доброго дня. Нас добре чути. Нас доброго, добре. Продовжується розгляд справи 1073813 за позовом Макарова Костянтина Григоровича до відповідача ПАТ «Запорізький прокатний завод», відповідача ТОВ «Енергомаш Інвест», відповідача ТОВ «Торговий Дімотин», відповідача ПАТ «Банк Дин Дніпро», відповідача ТОВ «Запорізький і має послуг». Розгляд дійсно договору застави 5.5.2008 року. Номер 505-270, змінено доповнення вкладу між ПАТ «Запорізький прокатний завод» і ПАТ «Банк Дніпро». Права умови, яку передано ТОВ «Енергомашинів» і «Сіпризбу» до договор, підсилення права умови 25-17 року, номер 2507-13-1. Позов слухається в справі про банкрутство ПАТ «Запорізький прокатний завод». Ухвалою від 20 травня 2017 року задоволено питання кредитора фізичної особи Українця Руденко Анатолія Павловича. Сьогодні відбувається в режимі відеоконференції, яке забезпечує Сподівський суд Запорізької області та Сицилянський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області. Суд звертає увагу, що на сьогодні стані день розгляду спору в справі. Також суд зазначає, що є технічна можливість проведення відеоконференції за допомогою двох судів у період з 14 до 15 години сьогоднішнього дня. До моменту засідання надійшло у нас попитання спеціального кореспонденту газети «Наша версія» Новікова Сергія Леонідовича стосовно надання дозволу працівникам газети на здійснення прямої трансляції судового засідання в залі під час розгляду вказаної справи та забезпечення онлайн трансляції в офіційному каналі YouTube «Судова влада України». Які заяви та клопотання будуть учасників процесу цих питань? Будь ласка, називайте себе, вставайте. Перед началом судебного разбирательства есть вопрос, потому что к суду. Я не юрист, и когда я писал, у меня в другом судебном заседании, в Днепропетровске есть судебное заседание на это же время, я должен был написать, что нахожусь в Запорожье, в суде хозяйственном, но на сайте высветилось, что 3468 дело сегодня рассматривает Николаенко. Я просто не знаю, как там что писать, ошибка или в чем вопрос, потому что написано, что сегодня рассматривает Николаенко. Будемо розбиратися, чому саме так написано. Це та ошибка, да? Слухається позов у справі про банкрутство. Справа у нас співпадає, бо справу про банкрутство слухає суддя Ніколенко Роман Анатолійович. Просто і 14.00 стоїть на сьогодні. З тим, що новий склад суду розглядає цей позов, можливо, якась помилка сталася і машина якась автоматично пише неправильно прізвище судді. Ще заявку питання спеціального характеру. Будь ласка, називайте себе. Представник Макарова Костянтина Григоровича, адвокат Покрівна. У мене питання щодо продовження строкового розгляду справи. Дата на 5.06 є граничним строком до місячного розгляду даної господарської справи. Однак станом на теперішній час розгляд справи по суті ще не розпочати. Недослідження обґрунтування подано відповідачем ТОВ «Енергомашини» заяви про застосування строків позовної давності, заперечення відповідачів. Та в зв'язку з недопуском працівника Мастерського суду Запорізької області до ознайомлення із справами 2.06.17 року нами не підготовлене обґрунтування нашої висоти із запереченнями відповідачів. Враховуючи вище наведене, з метою повного та всебічного дослідження всіх обставин справи, прошу продовжити строк розгляду справи 908-34-68-13, номер 508-719-16 щодо визнання недійсним договору застав 05-05-08 від 05.05.2008 року на 15 днів. І дане питання можу подати. Приймається питання щодо продовження строку справи, який подає у нас позивач. Ну, так само, то хоч судове засідання. У мене ще є клопотання. Клопотання про відкладення розгляду справи.
відповідності до статті 77 ГПК України Господарський суд відкладає в межах строків, встановлених 69 статтею цього кодексу, розгляд справи, коли з яких обставин спір не може бути вирішено в даному засіданні. На попередньому судовому засіданні, яке відбулося 25.05.17 року, відповідачами ПАТ «Запоріжсталепрокатний завод» та ТОВ «Енергомаш Інвест» були надані заперечення на позовну заяву по даній справі. Зранку 02.06.17 року мною було подано до суду заяву на ознайомлення з вказаними запереченнями. Та в зв'язку з тим, що заперечення ще не були підшиті до справи секретарем, вона попросила мене підійти на ознайомлення о 12 годині. Я погодилася з цим, однак попередила, у зв'язку з тим, що 10 годин 30 хвилин в Заводському районному суді міста Запоріжжя розпочнеться слухання по кримінальній справі, тому, не володіючи точним часом закінчення розгляду справи, можливо, я можу спізнитися і не підійду до 12 години ровно, тобто 12 годин ровно. Після закінчення судового засідання в Заводському районному суді міста Запоріжжя я підійшла до Господарського суду на ознайомлення відразу після обідньої перерви, тобто о 13 годині 45 хвилин. Однак секретаря судді Черкаського вже на місці не було, оскільки, як було повідомлено керівником апарату суду, вона покинула робоче місце для святкування дня арбітражного суду. Таким чином, в зв'язку з недопуском працівниками Господарського суду Запорізької області до ознайомлення справи 02.06, а сьогодні, враховуючи те, що в мене сьогодні було також зранку кримінальне провадження і слухання кримінального провадження Шевченка Спореного судді, мною не підготовлено обґрунтування на згоди з запереченнями відповідачів. В зв'язку з цим, та враховуючи, що з метою повного та всебічного дослідження всіх обставин справи, я прошу відкласти розгляд справи на іншу дату, в межах строку розгляду даної справи по статті 69 цього Господарського процесуального кодексу. Мається довго клопотання про дані розгляду справи щодо позивача. Значить, стосовно процесу. Значить, у нас присутні засідання представники представник позивача Погляд нам, сам позивач. Присутні у нас Руденко Анатолій Петрович, кредитор, його представник «Погідна», ТОВ «Енергомаш Інвест», відповідача представляє Чернявська з повіреністю, відпад «Забежива Мерга Марковський», і присутній у нас спеціальний кореспондент, судді інспіраметична зетна наша Весія, Новіков Сергій Леонідович. Значить, клопотання просив про забезпечення онлайн-трансляції на офіційному каналі YouTube судова влада України. Однак клопотання про трансляцію. А мої клопотання, ваша честь. Дайте я озвучу, які клопотання надійшли стосовно процесу. Так, Руденко? Надасте мені слово? Мені дуже. Не остання людина в цьому процесі. Я знаю, що вона остання людина, я в цьому впевнений, але не перебувайте, будь ласка, суд, бо у нас здійснюється фіксація процесу, і не треба перебувати, і я вам надам слово. Я вдячний, що ви знаєте мою позицію. Зараз ми її з'ясуємо ще раз. Стосовно трансляції. Значить, у суду зараз немає можливості забезпечити онлайн трансляцію на офіційному каналі YouTube судова влада України, бо клопотання надійшло до суду сьогодні до канцелярії, зареєстровано на 12.36 червня 2017 року. Є порядок забезпечення трансляції на веб-порталі судова влада. Про цей порядок у нас спеціальний кореспондент знає. У клопотанні також є у нас вимога щодо здійснення прямої трансляції під час розгляду вказаної справи за допомогою, наскільки я зрозумів, техніки самої газети, так? Ні, є ваша, у вас така можливість трансляції? Ні, ваша честь. По-перше, я клопотання подавав 2-го числа в електронному вигляді, але
сьогодні вирішив перестрахуватися, і щоб все ж таки це клопотання попало до вас, я зареєстрував ще в паперовому вигляді і повідомив про це керівника апарату суду. Якщо ви уважно почитаєте клопотання, то я саме прошу проведення судового процесу, саме онлайн-трансляції, на сайт судової влади Україна, це канал, офіційний канал на Ютубі, саме на обладнання суду. От зараз ведеться відеоконференція саме на ці камери стаціонарні, які є в залі суду. У мене маса таких клопотань, також по цій справі в інших містах. Засідання ведуться в онлайн-трансляції на сайт судової влади. Є задоволені такі клопотання, ну майже ну, всі клопотання задоволені. Так що прошу задовольнити мої клопотання. Зараз я роз'яснюю ситуацію, що склалася. Суд направляв до державного підприємства, у нього не було такої технічної навіть можливості інформаційної судової системи, тої інформації і листа спеціального щодо здійснення трансляції на сайті судової влади України. Тому що я отримав цього листа 12.30. Я розумію. Тому я і перестрахував. Можливості за три дні направити їм такий лист не було. Тому стосовно трансляції на сайті я не можу задовольнити з об'єктивних причин. Якщо у вас є можливість трансляції з допомогою ваших засобів, я вам її дозволю. Є така можливість? Ні, сьогодні ні, ми проводимо тільки відеофіксацію, але ж все ж таки я наполягаю на задоволенні цього клопотання, саме щоб онлайн-трансляції на сайт судової влади, щоб суд сам знімав і сам викладував на канал YouTube, щоб не було маніпуляцій, що хтось знімає, хтось десь викладує, щоб не було маніпуляцій до суду, то що суд упереджений, там воно буде йти в прямому ефірі і буде зберігатися на сайті судової влади. У нас питання щодо відкладення засідання буде вирішитися в ході судового засідання. Є у нас клопотання щодо продовження строку розгляду справи, тому з врахуванням цих клопотань та необхідності призначення відкладення засідання буде вирішуватися ваше клопотання щодо трансляції на сайті судової влади України. Дякую. Які заяви клопотання будуть у сторін у учасників провадження, в тому числі кредиторів? Руденко, у вас яка заява та клопотання процесуального характеру, Анатолій Петрович? Ну так як нас фіксують, я хочу зафіксувати, що Руденко Анатолій фізична особа підприємства. Ваша честь, я хочу, по-перше, подякувати, що ви вернули змогу України і державною мовою на рекордити. Але я хочу, щоб ви зробили права. Ну, в тому, що мені ще й право. І я не досить володію юриспруденції. Тому Донецьким апеляційним господарським судом 11 жовтня 2017 року було допущено мої представники Ніколенко Роман Іванович і Суцько Сергій Анатолійович. Вони знаходяться зараз зі мною. Я хочу, щоб ви продублювали опис змін до справи в якості моїх представників. Тому що з цього моменту, як пам'ятають права і обов'язки, я хочу, щоб вони ними користувалися. Я прошу допустити в якості моїх представників, осіб, по цій справі Жукопутки, Ніколенка Романа Іванковича і Сергія Анатолійовича і згідно матеріальної довіреності. Матеріальна довіреність у мене все в руках. Розпорядник може перепровірити. Вона є в фазі 78. Анатолій, Анатолій,
Будь ласка, послухайте суд. Суд доручив Сицилянському районному суду міста Кривого Рогу забезпечити перевірку повноважних представників, визначити уповноважену особу. Будь ласка, може у нас уповноважена особа Сицилянського районного суду доповісти, хто присутній у нас, окрім Руденко, в засіданні? Добрий день, старший судовий розпорядник Сицилянського районного суду. Доброго дня. Ще з'явилися у нас нові з'явилися, що в нас Федько і Федько Сергій Анатолійович. Руденко предоставив до тут зазначене Федько Сергій Анатолійович та Николенко Роман Едуард. Довіреність була передана нотаріусом, приватним нотаріусом Рузавською. Так, і 22.15 року і посвідчена нотаріусом. І дійсно, так? Так, і дійсно вона в нас до... Довірність, дійсно, так? Да? Ще раз, прізвище представника Федько Сергій Анатолійович та ще хто? Зараз. Ніколенко Роман Едуард. Реєстрації місця каналу? Паспорта переключати. Засідання є перевірка? Відповідає. Відповідають? Все. Зрозуміло, ви перевірили повноваження, вони представляють Руденка Анатолія Петровича, так? Так, так. Зрозуміло. Руденко, ви наполягаєте на роз'ясненні прав та обов'язків саме кому? Вам чи вашим представникам? Ну, мені ви вже роз'яснювали. Так. А моїм представникам я прошу роз'яснити. Потім було, що в мене будуть претензії мої до суду. Суд роз'яснює права та обов'язки сторін для представників Руденко, Федько та Ніколенко. Згідно статті 22 РПК України, сторони користуються рівними процесуальними правами. Сторони мають право знайомитися з матеріалами справи роботи, з них виймати копії, брати участь в господарських засіданнях, подавати докази, брати участь в дослідженні доказів, заявляти клопотання, давати участь в письмових пояснення службу суду, наводити свої доводи, міркування з усіх питань, що виникають у ході судового процесу, заперечувати протокол питань доводів інших учасників судового процесу, оскаржувати судові рішення з пояску суду, установленим цим кодексом порядку, також користуватися іншим спеціальним правом, наданим їм цим кодексом. Сторони зобов'язані добросовісно користуватися належними процесуальними правами, виявляти взаємну повагу до права охоронювання законом інтересів другої сторони, вживати заходів до всебічного, повного та об'єктивного дослідження всіх обставин справи. Позивач прав до прийняття рішення по справі збільшити розмір позовних, вимог за умов дотримання встановленого порядку судового регулювання спору, як передбачено статтею 5 цього кодексу, в тій частині відмовитися від позови або зменшити розмір позовних вимог. До початку розгляду судового справи по суті позивач має право зміни предмету підстав позову шляхом подання письмової заяви. Відповідач має право визнати позов повністю або частково, а також має право до початку розгляду господарської судової справи по суті подати засвідчений позов. Господарський суд не приймає відмови від позову, зменшення розміру позовних вимог, визнання позову відповідачів, якщо ці дії суперечать законодавству або порушують чинні права охоронні законом інтересів. Оскільки позов Макарова у нас розглядається в справі про банкрутство, сторони справи та учасники правосуддя мають права та обов'язки, передбачені законом України про відновлення платоспроможності боржника або про визнання його банкрутом. Представники Руденко, Федько, Ніколенко, вам зрозумілі права та обов'язки сторін у справі? Ваша честь. Так, бачу. Це Федько Анатолійович, представник. Все зрозуміло, але прошу наголосити, чи маємо ми право заявляти відвід? Відвід, так, маєте право це і зробити відповідно статті 20 РПК України. Дякую. Є. Це ніколи, у мене питання, а чи можна заявляти робити зауваження судді під час даного процесу? Якщо ви не що ви розумієте під зауваженнями? Заперечення на дій по аналогії у цивільно-процесуальному кодексі передбачено, що сторони можуть подавати заперечення на дії, вони вносяться до журналу, і суд окремо ухвалу виносить
розгляді заперечення. Ви можете заперечити проти клопотання до інших учасників судового процесу, однак окремою ухвалою ці зауваження не оформлюються. Це не передбачено ПК України. Розуміло. Тобі люди, так, є ваше честь, мене є ваше підправ. Так, Микола Карамовна, заяву про відвід Черкаському. Студент 20 розходить по самому кодексу. Він ще вкладно, що викликає зроблю на порушення суддів. Як ви допущені на справу номер 8, друг 38, номер 13, як представник представника фізичного самопідприємства Руденко Анатолія Петровича, ухвалою 11.16 року. Студент Черкаський до справи об'єднав справу номер 38, друг 719, друг 16, зі справою номер 908, друг 34.68, друг 13, Мурбанкульство, яку веде суддя Ніколаєнко. Мене ніхто не повідомляв про розгляд справ суддею Черкаським. Чим порушені її права і права довірителя? На сайті господарського суду Львівської області немає відомостей про це пишуть про спробу суддею Черкаським розглянути справу. Повністю рейдерів на шуму був Попленко заявляють, тому написано виходом заявляю від суддю Черкаським, тому що його задовольняєте. Також у зв'язку з тим, що не клопотання сьогодні проведення онлайн-трансляції на сайті Ютубі ви не відбувалися, оскільки ми отримували, зарані на електронному, про що сказав представник НАБУ. Тому я вважаю, що ви є упередженим і хочу провести на правосудне рішення. Тому на підставі цього прошу заяву про відвід судді Черкаського задоволення. Ваша честь, я передаю розпоряднику. Хай вона огляд. Заява підписана Ніколенка сьогодні 6.06.15. Моє питання до представника Руденського. Чи є можливість направити цю заяву на електронну адресу суду для її розгляду? Так, ваша честь, наскільки така можливість направити електронні пошти. І ще раз, якою поштою? На електронну пошту ми можемо вам це надати. З цифровим підписом може представник направити? Є у нього така можливість підписати цю заяву? Ми можемо сканувати. Що ще раз? Ваша честь, є, наприклад, закон про звернення громадян. Там чітко в статті 7 сказано, що громадяни можуть подавати і електронні звернення. При цьому чітко сказано, що електронного підпису не вимагається. Стаття 121 передбачено основною підставою правосуддя в Україні є законність. Але закон про розгляд про звернення іде для вас підставою, якою керуватися. Значить, ви можете зробити, можете відмовити заяві його, але ви рішення по цій заяві, ви зобов'язані. Якщо ви стараєтесь про те, що ми подати через канцелярії, то по-перше, заяви ці не передбачено подавати через канцелярію. Я по аналогії попереднього засідання. Працівники статуарської готові відсканувати і переправити вам. Ми готові відправити по виконаній площі, чи по матеріалі справ. Але питання про пан відвід я прошу розглянути і внести окреме рішення, тому що це окреме рішення ми будемо використовувати а для подачі заяви в Європейський суд, б для подачі щодо вас про вищу раду правосуддя, г для того, куди якщо за той процес ви спланували, а ви знаєте моє відносини,
я подав заявку. Ви хочете опуститися в довгий час апеляції і касації? Тому одною із підстав для скасування вашого будь-якого правосудного рішення є порушення суддею правил угоду та самого угоду. Якщо вважаєте, я вам кажу, що може працівники зараз відсканувати Переславу. Таку процедуру проходимо, і у нас на два тижні в цьому тижні. Оце моя така думка. Зрозуміло. Я підтримую заяву. Розпорядник є у нас суду? Так, є. Скільки вам потрібно часу для того, щоб ви відсканували, направили на електронну адресу господарського суду Запорізької області заяву про відвід судді Черкаського? Десь близько 5 хвилин. У засіданні оголошується перерва 10 хвилин. Через засоби електронної пошти надійшла заява про відвід судді Черкаського. Її зачитав представник кредитора Руденко Ніколон Карман Едуардович. Зміст відповідає те, що у нас було зачитано в режимі відеоконференції. Тому для розгляду цієї заяви оголошується перерва. Суд виходить до нарадчої кімнати та рішення. Після виходу нарадчої кімнати суд оголошує Рутинно численно ухвали від 6.6.2017 року у справі суд ухвалив задоволення заяви представника кредитора Руденка Анатолія Петровича Ніколон Карман Едуардовича про відвід судді Черкаського відмовити. Присаджуйте, будь ласка. Які ще будуть заяви про питання процесуального характеру? Ну, ваша честь. Я кредитор Руденко. Будь ласка. Я не знайомий з справою про банкрутство, не знайомий з справою 17 за заявою акціонера Макарова. От зараз заперечувати і підтримувати будь-які, будь-чиї, де немає можливості. Я прошу відкласти судове з тим, щоб мені представник міг приїхати за поміщення. Перефотографувати справу 34-68 і справу 719 для того, щоб я виносити будь-які. Оце моє покажу перше питання. Будь ласка, дам знання можливості порядку ознайомлення. Ви пояснили наші права, зняти копію до цієї справи, що у вас, до тієї справи, що у вас є, це 719 такої від Макара. Зрозуміло ваше клопотання щодо відкладення з метою ознайомлення та зняття копії. Приймається до розгляду. Які ще заяви та клопотання будуть від учасників? Ну, мене ваша честь. Ще є такі важливі клопотання. Будь ласка, руки. Справа в тому, що рішення до господарського суду мою справу 1068 по банкрутству
для розгляду справи по суді, а саме зобов'язати ліквідатора майна повернути все майно накрадене у власність народу. Право в тому, що ліквідатор на гріх утримається від плату податків, і раніше вона не сплачувала податки від самозайнятого особа 10%, а притрималася статусом особи підприємства. 10 березня цього року вона припинила свої повноваження як фізична особа підприємець, а в зв'язку з тим, що справа порушена на попередній етап, я прошу не допускати ліквідатора на до участі в праві, прошу зробити запит до юстиції у відношенні і статуса, підтверджується, і згідно Українського процесуального кодексу винести окрему ухвалу в адресу прокурору для перевірки внесення ЄРД. Це перше. Друге, при ознайомленні поверховому зі справою 819 я знайшов документ, який називається акт контракту документу, підписаний представником кредитора відповідальності громадського підносини. Вона не мала права такий документ, є всі ознаки підроблення документу, і злочину прослужове підроблення, а саме згідно неправдивих документів, це також підроблення документів по господарській справі. Я прошу знайти цей документ у матеріалах 119, зняти копію і аналогічно відправити прокурору для перевірки і реагування шляхом внесення до єдиного державного реєстру. Наступне. У справі 715 і у справі 3460 фігурує кредит товариства обмеженою торговий дільник. У справі 715 Макаров оскаржував і засновників цього товариства, а саме Людинова Івана і Людинова Віта. Справа в тому, що я добре знаю обох, так як я працював у них. І про це добре і знали також колишні начальник управління Служби безпеки України в Запорізькій області Шмітко, який свідчав начальником кримінального розвитку міста Кривий Рог. Так от, на сьогоднішній день він є засновником товариства з обмеженою відповідальністю Голови Дмитрин, є товариство з обмеженою відповідальністю український бізнес, компанія українських бізнес, і знову ж таки торговий дом. Це грубо внесення неплатових відомостей до єдиного реєстру. І не може ні суд, ні ми допомагати злочинцям їх рейдерських студіннях. Тому я прошу направити запит до єдиного державного реєстру, а точніше до державного пісма виконкому Запорізької міської ради про надання копій справ реєстрації товариства з обмеженою відповідальністю торгової домкритизи. Справа в тому, що засновником торгової домкритизи є компанія «Український бізнес». Компанія, що вона дружині екс
віце-прем'єра України Олега Дубини Тетянко. На сьогоднішній розмовний пункт – це наш кредитор, товариство з обмеженою відповідальністю Metal Holding. А засновником Metal Holding вважається Вадим Карен. Вадим Карен. Ми з вами не можемо допустити міжнародних аферистів у цю справу. Для того, щоб вивести справу про виключення їх із числа кредиторів, ми повинні переконатися. Тому я прошу витребувати від державного реєстратора довідку, точніше, копію справу про реєстрацію товариства з обмеженою відповідальністю Metal Holding. Оце у мене такі клопотання ваші. Ми повинні любити Україну, ми повинні протистояти будь-яким сепаратистам. Справа в тому, що я отримав відповідь, це наше майно у місті Приморському, а саме на відпочинку Азов, використовується сепаратизм Тінько, який фігурує у справах по конвертації грошей для російських енергогенеруючих компаній через саму квартиру зареєстроване товариство «Київська брама». Інший є власником бази відпочинку «Азов». Жодної копійки не сплачується. Жодної копійки податків ні за землю, ні куди не сплачується. Цілі підняті на дуже високому рівні. Я роблю заяву, що у Запорізькій області всі чекають корму Опорізької Народної Республіки з тим, щоб на нашому майні відбували свої рани, залюбували і ці сепаратисти. Всі гроші, які викупують від нашого майна в оренду, йдуть на фінансування сепаратистів. Ваша честь, вони підчують. Ви залишите. Давайте будемо патріоти. Ми дамо на наших справах заробити ворогам України. Завдяки діям на їх чернавської кожен день гинуть наші хлопці. І фінансується саме грошами цим. Все у вас, Анатолій Петрович, бо у нас дуже стислі сроки для проведення відеоконференції, щоб ми могли забезпечити законність та гласність і в Заксаганському районному суді. Потрібно вас... Ви повинні забезпечити законність держави. Боюся померти. Анатолій, все це зрозуміло, так? Ви заявили про питання про витребування доказів певних та заявили про обставини здійснення злочинів та недоліків в роботі інших підприємств, установ та службових осіб. Стосовно витребування доказів, будь ласка, оформити, будь ласка, в письмовому виді своє клопотання та надішліть його на адресу суду. Можете на електронну пошту суду, щоб ми його розглянули і інші учасники могли свою позицію висказати теж. Стосовно фактів щодо злочинів та недоліків у роботі та статусу найгірших. Будь ласка, стосовно злочинів, теж підготуйте письмову заяву, суд і також розгляне. Якщо будуть виявлені ці дійсно порушення законності, суд відповідно до статті 90 ЖПК України винесе окрему ухвалу та направить відповідним установам підприємствам. Стосовно зміни у нас кількості кредиторів з тих чи інших підстав. Я ще раз роз'ясню, що я розглядаю тільки позов у справі про банкрутство. Питання стосовно припинення кредиторських вимог та інших питань, що у нас деякі кредитори припинили свою участь або якимось чимось не мають тих кредиторських прав кредиторів у справі про банкрутство, це питання повинен вирішувати суд, який розглядає справу про банкрутство. У мене таких повноважень немає.
Оскільки ми дуже обмежені у часу, є клопотання про відкладення засідання. Суд думку сторін хоче з'ясувати. У нас є представник викладача на домашній вест. Ваша позиція? Стосовно відкладення? Стосовно відкладення не заперечуємо. Не заперечуємо. З метою реалізації прав на ознайомлення з матеріалом, надання заперечень та зняття копій. У вас позиція ПАТ «Запоріжжяобленерго»? Ваша честь, не заперечуємо проти клопотання стосовно подовження строків розгляду справи. Зрозуміло. Суд тепер підстави для продовження строку розгляду спору на 15 днів. Також тут звертаю увагу, що з 19 червня я йду у відпустку, тому ми також обмежені у розгляді позовних вимог у зв'язку з цим. Є можливість у нас проведення засідання в режимі відеоконференції за допомогою Сарсаранського районного суду 13 та 14 червня. Тому, якщо немає заперечень стосовно участі в інших засіданнях, яких більш важливих для вас, Макара, ваша позиція, 13 червня, 14 годині. Не устраивает. Так, зрозуміло. У вас, представників подачів? Не заперечено. Облонерго. 13-го, 6-го, 14-го. У мене просто здесь же засідання 14.30. Так, раніше і хуже. Є можливість після обіду у Сарсаранського районного суду. Я ж кажу, у нас дуже мало часу. 13-14. Оці дні потрібно. Мені просто ще засідання, причому шукаю я, не з 13-го числа на 14-го. Зробимо перерву потім, коли будете відсутні, якщо потрібно і ви. Так, приїдет вот Константин Григорьевич другого, а если там коллегия рассматривает серьезный вопрос, насколько... Я вам запропонував час та дату. Якщо у вас є заперечення, давайте на 14 відкладати. Однак це буде останній день і будемо слухати з 14 і до закінчення роботи суду, тобто до 18 години. Якщо це вас не лякає, то давайте з самого утра. З самого утра не получится. У меня 13-го как раз на 14.30 заседание коллегиальное. Вы запоречиваете? Я не то, что запоречиваю, я его с удовольствием. Мне просто накладка получилась. Что вы запоречиваете? Вы запоречиваете. Тому на 14.06.17.14.00 наступне засідання в режимі відеоконференції за допомогою Сарсаранського районного суду та Господарського суду Запорізької області. Стосовно трансляції. Суд дозволяє трансляцію спеціальному кореспонденту Новікову. Газети «Наша версія». Судом будуть направлені відповідні звернення до державного підприємства інформаційної судової системи стосовно організації трансляції на сайті судової влади України. Дякую. Все, що від нас потрібно, ми зробимо. Якщо щось не буде получатися, тому пробачте, здивуйте. Ваш дізвольно попросити ухвалу про відмову не можна зараз віддати буде, наприклад, цьому Новікову. Він мені передасть. А чого це йому? Чого Новікову? Ви бажаєте отримати ухвалу про відвід? У мене є доручення на представництво. Я хочу отримати. Я просто буду сьогодні в Кривому Розі віддати йому. У нас ухвала оформлюється протягом 3 днів. У мене є інші справи, які потребують також реагування і відписання. Тому сьогодні я Новікову не зможу віддати копію ухвали. Якщо потрібно, вона буде вам видана в інший день. Або направлена поштою. По пошті направлено. Будь ласка, по пошті, так по пошті. Я направила заяву на своєму, не можна заперечення вас на дорогу, зараз. Якщо є можливість у наших секторів вас ознайомити, ніхто більше не знайомить, відмовитися ознайомити. Буквально там 5 минут, там заперечення.
Я ще раз скажу, якщо є така технічна можливість, всі на місці, і буде можливість така, бо у нас теж кабінети, не всі поміщують, вважає знайомі. Зараз розглянемо це питання. Що? Переходьте до 105-ї, надамо можливість. На цьому засідання закінчено, до побачення.